Открывай двери! Открой двери! Выломаем двери! Открой по-хорошему! В 4 часа утра у нас исчез свет. Как потом выяснилось, нам отрезали 20 метров кабеля. Это при том, что там напряжение 380 вольт. Сейчас, на данный момент, спустя уже, получается, практически 2 дня, у нас есть подозрение к тому, что это было связано с ЖЭКом, с заводом. Кто-то знал, какой кабель надо отрезать, чтобы выключить рубильник на том же заводе. Мова йде про завод керамічних виробів. Саме підприємство, як то кажуть, дихає на ладан. Але у радянську спадщину воно отримало цілий мікрорайон одеситів. На жаль, піклування про них є дуже умовним. Ми пішли в ЖЕК. Сказали, от, мол, у нас два общежиття, дуже багато діток, старенькі люди. Ми вирішили піти к ЖЕКу, обратитися. Ось така от проблема. Нам сказали, як. Ви свободні, ніхто нічого вам робити не буде. Збирайте, будь ласка, гроші, робіть все самі. Коли місцеві мешканці пригрозили бунтом, гвалтом та нашим приїздом, жеківці все ж таки заворушились. Але також дуже умовно. В кінечному ітогі, коли вчора вже пригрозили і поліції, і телевіденням, на сьогоднішній день оказується, да, що нам виділили 3 тисячі гривень, ребята поїхали, купили кабель, гроші ще поки не бачили, тому що так на даний момент у нас бухгалтерія закрита, начальника ЖЕКа нет, заместителя нет. Люди таки викликали поліцію, щоб зафіксувати крадіжку. У нас вчора було заявлення о том, що у нас своровали кабель со светом. Ну, на даний момент ми тут воюємо з ЖЕКом, але на 2 часа повинна була приїхати опергрупа. Да, зараз конфлікт. Багрицького 12. Сказали, що ожидайте. Але копи навіть не змогли прийняти заяву, бо кабель на балансі заводського ЖЕКу, а там сказали, що нікуди нічого писати не хочуть. ЖЕК у нас... Озаки. Озаки – це завод керамічних виробів. Але при цьому директора у нас ніколи нет. Директор у нас то в відпустці, то в Києві, то на больничному. Є замдиректора, який сидить в кабінеті. В отапливаем кабинете. И когда мы вчера к ней пришли, она сказала, говорит, я никакого отношения не имею к ЖЕКу. Хотя она замдиректора завода. Навіть потрапити до ЖЕКу у прийомні години без бою не виходить. Я не одно, а не розпорядження ніколи не можна не пускати. Такі зворушливі відносини абонентів з жеківцями вже давно. Ось так виглядають два гуртожитки, які обслуговує завод. Через відсутність теплопостачання стіни цвітуть, а діти мерзнуть. Проблеми почались ще у минулому році. Значит, с отоплением, так как мы должны 148 тысяч, это небольшая сумма. У нас здесь 234 квартиры и 3 общежития. Сумма эта небольшая. Но так как наша котельная у хозяина в Киеве числится, она продана, котельная, и это территория рядом. Есть арендатор. В аренду дал хозяин им, чтобы они нас отапливали. Депутат Звягин сказал, они обязаны вас отапливать. Орендар котельної заявив, що тепла не буде, поки не закриють борг. Мешканці гуртожитків кажуть, винні сусіди ось цих 5-поверхівок. Але є один нюанс. Останні мають гази, враховуючи низьку якість теплопостачання, можуть взагалі плюнути на котельню. З цього будинку прийшла платити комунальні послуги, які відносяться до домів, до ЖЕКу, до вашому. Почему у вас нет на рабочем месте? Объясните, пожалуйста. Можете громкую связь включить. Отчитываться, а показывать, уточнять у меня, почему у меня нету, извините, не ваша компетенция. Хотите оплатить, идите в кассу, у вас все реквизиты на карточке есть, вы можете оплатить. Я хочу дать показания счетчика, чтобы вы мне посчитали, сколько я должна. Ежемесячно, 28 числа снимает электрик. Поэтому ваши показания мне от вас нужны. Сегодня какое число на улице, еще показания счетчика рано снимать. Хорошо, я хочу оплатить, я хочу знать, сколько я должна. А у нас сколько вы должны? Вы не знаете, сколько вы должны? Нет, я не знаю, я хочу узнать у вас точную цифру. Перезвоню вам позже, буду на рабочем месте, я вам сообщу.
Спасибо большое. Очень приятно було пообщатися. Ось так веде прийом обслуговуюча установа. Про якість цього самого обслуговування висновки робіть самі. Ми тут живемо около 8 років, і ЖЕК тут рідко щось робиться. Робиться в основному все жителями. Тобто збираємося, от робили ремонт, там покрасили собі стіни. Один раз було, по-моєму, з горем пополам ми вибили гроші. Я точно не скажу, в каком году мы перекрыли вот при входе крышу, потому что у нас постоянно текла крыша, у нас была лужа, висели сосульки прямо с крыши вот при входе. Не дивлячись на присутність камери, в той день розмовляти із людьми ніхто не вийшов. Все ледь не скінчилося штурмом приміщення. Наступного ранку ми повернулись, кабель замінили та всі інші проблеми на місцях. Мы пришли в ЖЭК и говорим, у нас забилась канализация. На что нам отвечают? Сантехника нет, делайте что хотите. Электрика нет, сантехника нет. Никого никогда нет. Никогда никого ничего нет. И все, ну, все люди делают сами. Это как-то вот, ну, не очень приятно. Мы деньги платим, мы оплачиваем, мы, все у нас хорошо, как бы там, ну да, есть где-то какие-то небольшие долги, например. Ну, извините, но ЖЭК же должен исполнять свои обязанности. А этого нету. Наши дома никогда никому не передавались. Они с 1991 года висят в воздухе. Вот так вот. Абсурд, но это так. Акта приема передачи никогда не было. Обещают нас передать в коммунальную собственность. И устно, и письменно эти есть обещания. Но котельную уже разрушит хозяин. Она ему не нужна. И имеет полное право как частник. И мы останемся вообще без ничего. Дома в воздухе, котельной не будет. И ой, мама, что я буду делать, да? Це питання вже давно болить міським чиновникам. Київ цікавить лише сам завод та земля під ним. Усі проблеми вони адресують Одесі. І в ЖЕКі ці письма є, і підписи куча. І фонд держмайна пише Труханову от письмо, щоб нас взяли в комунальну. Ну, сьогодні Орловський, я стояла отак проти нього, і він говорить, да, ми передадим ваші дома і общежиття в комунальну собственность. Ну, це якийсь проблеск, ну, це на потім. А що з отопленням? Майже 300 квартир, декілька гуртожитків лишаються заручниками ситуації. Керівництву заводу у столиці вони якось по барабану. Міська влада тримається за голову, бо подібних комунальних парадоксів в місті колишньої промислової слави дуже багато. Наразі подачу електроенергії до гуртожитків відновили. На тепло люди вже не чекають. Як і на діалог із керівництвом заводу. Все, що їм лишається, дожити до весни. А там новий етап боротьби за приєднання до місцевих ЖЕКів. Бо навіть їх криві руки на фоні ось такого столичного відношення виглядають дуже турботливими.